Українські десантники розгромили загін бойовиків під Луганськом. Аеромобільна бригада прийняла бій поблизу села Успенка, це Латугінський район. За повідомленнями штабу АТО, знищили живу силу противника і розтрощили техніку. Впродовж доби терористи гатили по блокпостах сил АТО біля Красного Яру, Стукалової балки і Новоганівки. Загалом обстріляли з мінометів 7 позицій, завдали ударів із боку Росії. Не припиняють терористи поливати градом і аеропорт Луганськ. Екіпаж